Як і торік, благодійний матч на підтримку Сергія Корчинського зіграють команди «Відомі миколаївці» та «Легенди спорту». Іван Кулін – директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» та один з учасників першого тренування. Розповідає, на сьогоднішній розминці побачив людей, з якими грав у минулорічному благодійному матчі. Втім, у деякій мірі склад учасників оновився. Їх так зараз багато, тому що по фамілії не так досить не назву. Ті, які зараз тренуються, а також трошки інтригу будемо зберігати, буде сюрпризом на день міста, щоб не все розголошувати, щоб інтрижку до матчу зберегти і порадувати вболівальників. Після розминки учасники сформували дві команди та розпочали тренувальну гру. Утворювали колективи без прив'язки до майбутнього благодійного матчу. Тобто в обох командах були і спортсмени, і просто відомі люди. Так, в одному з епізодів одне одному протистояли тренер та його колишній підопічний. Екс-гравець МБК Миколаїв Олександр Раєвський не дістав м'яч після того, як ігрову сферу відбив його багаторічний тренер Валентин Бєріснєв. Ми у звичайному житті дуже рідко спілкуємось, майже не спілкуємось. Це було вперше за останні роки, коли ми контактували один з одним. Валентин Бєріснєв брав участь і у минулорічному благодійному матчі. Головний тренер баскетбольного клубу «Ніко Баскет» розповідає, тоді теж виступав у ролі голкіпера. Я прийшов на перше тренування без бутс. Мені сказали, ну що ж, постій у воротах. І я дуже вдало відстояв, мене всі привітали, сказали, все, ми тебе звідси не відпустимо. Але я сподіваюся, все-таки у матчі один тайм зіграти у полі, а один у воротах. Серед учасників майбутньої гри немає професійних футболістів, тому необхідно ще кілька тренувань, аби набрати ігрові кондиції, каже Іван Кулін. Це перше тренування плануємо ще на День Незалежності, скоріш за все, як по завантаженню стадіону. Ви ж розумієте, що тут команда тренується, і в неї матч, і підготовка. Тому за можливістю ці віконці, які будуть вільні, будемо просити, щоб нам допомагали в підготовці і будемо збиратися. Така традиція буде дотримуватися після матчу. Будемо збиратися для того, щоб колектив згуртовувався і готувався до майбутніх матчів. Тренувальна гра завершилась. Рахунок матчу 3-3. Враженнями ділиться колишній боксер Віталій Волков. Є порівняння з минулим роком. Тренування набагато складнішими були. Багато гравців, ті, що й у минулому році, зіграні, дуже добре пройшли. Всі фізично підготовлені, з гарним емоційним настроєм. Буде гра цікавою. Курс реабілітації Сергія Корчинського триває більше року. Валентин Бєріснєв особисто знайомий із заслуженим тренером України з боксу багато років. Каже, досі вражений трагічним випадком, який стався з другом. Я з Сережею з дитинства був знайомий, виросли. Я з Сергієм з дитинства був знайомий. Ми виросли разом у одному районі, знали один одного, коли ще були діючими спортсменами. Коли стали молодими тренерами, навіть у нас з'явилася дружба. І коли він працював у Казахстані, я працював у Волгограді, ми щодня телефонували один одному. І я дуже глибоко вражений тим, що з ним сталося. І стараємося і від себе, і за допомогою таких заходів допомогти йому. Передаємо йому привіт, щоб він не здавався. І ми тільки уважно слідкуємо за тим, щоб він все ж таки повернувся до нормального життя. Розмір благодійних внесків за участь у грі ще не визначили, сказав співорганізатор Віталій Волков. Допомогти Сергію Корчинському зможуть всі охочі. Благодійний матч відбудеться на центральному міському стадіоні 15 вересня о 17 годині. Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.